День розчулення вперше організовує Рівненський міський палац дітей та молоді для найменших своїх відвідувачів та їх батьків, котрі, як розповідає директор палацу, не повинні стояти осторонь від стрімкого розвитку та становлення своїх дітей. День розчулення задуманий палацем дітей та молоді з метою об'єднати зусилля батьків, педагогів і дітей палацу задля розуміння дітей саме такого досить пікантного віку від 4 років і трішки старше. Тому що в цей вік дитина проходить своє становлення. Їй треба допомагати, активно допомагати. І вона вже працює. Працює активно, не дивлячись на те, що чи це дозвілля, чи це вона чомусь вчиться, чи це вона щось посягає для себе, чи вона якісь результати хоче, чи вона просто займається, скажімо, в якомусь там гуртку, чи яким за якимось напрямком. Вона працює. Для того, щоб це зрозуміти, її прагнення стати кращим, стати лідером і хазяїном свого життя, ми задумали так, щоб разом були і батьки. Щоб вони не просто веселили дітей, пасивно споглядаючи, як вони дітки це роблять, а що вони активно брали в цьому участь. Діти мали можливість виплеснути свою шалену енергію та продемонструвати потенціал. У фоє першого поверху палацу малеча разом з батьками займалися розвитком творчих та художніх навиків. Разом малювали і вирізали, одним словом, створювали справжні шедеври художнього мистецтва. На другому поверсі найменші із захопленням відгадували підступні загадки та ребуси під час вікторини чи мусики. А в кімнаті під назвою «Забавлянки» з етнокультурним центром «Веснянка» дітлахи отримали можливість повеселитися до схочу у рухливих народних іграх. Три гусоньки, дайте нам одне! Країна казки ж знаходилася у приміщенні бібліотеки палацу. У світ чудес малюків повела Пепі Довга Панчоха. Там вони відгадували незліченну кількість загадок. Найкмітливіші отримали приємні подарунки. Окрім казкової країни, діти насолодилися театральними виставами і переглядом мультфільмів. Не лише малюки залишились у захваті від розважальної та пізнавальної програми, а й батьки. У мене стільки емоцій, більше, ніж у дитини, мабуть, по поводу всього цього. Там, звісно, було йому цікаво, він участвував в конкурсі. Ходил в хороводе был. Мне было, давай собираем, не бамся. А здесь мне даже самой интересно поиграть в шашечки, там шашки-башки он называет их, поскладывать в эти логические игры, вообще ничего не понятно, но очень интересно. Випустити пар, досхочу накричатись, побігати та пострибати малюки змогли в ігровій кімнаті. На батуті вони досягали небачених висот, а на іграшковому потязі мали можливість вирушити у незабутню подорож. На святі, як розповіли дітлахи, нудьгувати не довелося. Я сьогодні бачила Пепі Довгу Панчоху. Дідуся. Ще я бачила багато ігор грали ми там. І нас ми відгадували загадки, нам роздавали призи. Мені сподобалися ігри. Шарики, бігати паровозиком. Ми розгадували загадки. Пригали на батуті. Вивчали алфавіт. Грали. Ми хочемо, щоб дуже багато, мабуть, кожен день батьки нас проводили на такі. А закінчився день розчулення святом милування. Ще зовсім юні вихованці ПДМ продемонстрували свої таланти та результати наполегливої праці над собою. Тож день розчулення для дітлахів та батьків став чудовою нагодою провести час разом. І не лише розважитись, а й краще пізнати одне одного та розкрити свої здібності і таланти. Адміністрація Рівненського палацу дітей та молоді планує такі святкування зробити традиційними і загальноміськими. Ірина Мороз, Максим Бек, випуск новин.